Вийшло так, що тоді при руських, ну як ти казати, Васю, тоді вважали мистецтво, театр, музику, письменників, художників, вважали все-таки, розумієш? Майже тепер вважають. Тепер нікому не потрібно нич. Ні книжку, ні кіно, нич. Абсолютно. На жаль. Угу. І тоді, значить, було так влаштовано, що раз у рік область влаштовувала такі пленери-семінари, і з кожного району по один-два художники, самі кращі, йшли на ці пленери. А керівниками були, значить, найчасто це Бокшай, Кондратович, Коцка, Глюк, Шолтес. І так далі, і так далі. Вони були керівниками. І то ми по два тижні, раз у рік, на протязі десь 15 років я з Бокшайом їздив. Десь 15 разів я з ним їздив на це. Такі художні табори вже для... Так, по-перше, Вася, ти видиш, як корифей працює. Розумієш, це взагалі удивительно. Ну він був настільки такий, розумієш, замкнутий, скритий, я пам'ятаю, він малює. А ми потихи ззаду йдемо, щоб увійде, як він. А він голову не повертав так, а він як вовк цілився повертав так. Учує, що там ветка хрустне або камінчик. Ми потихо йдемо, повернеся так. Ми раз і застили. Боїмося, ну, пойте, каже. Туди вже дозволить нам підійти. І це. Він так, як піпу цломфав, точно так. Так, кісточку. У нього дрібні мазочки такі були. Так, а скоро малював? Він за 2 години малював картину метр на метр. За 2 години. Пам'ятаю, в Рахові ми дуже часто в Раху їздили. Він любив, очевидно, тому що це його батьківщина. Там, значить, ми часто піднімалися полонина Думен, Голий Верх, Шумеску, Петрос, ті всі полонини довкола Рахова. І ми один раз піднялися на Думан, ну, звісно, ми йому етюдник несли, холсти, тайстру, ну, гатижак. Ну, він мав таку кожану сумку, стару, а все там носив яблука. Він мав Сохташа рано яблуко з'їсти ввечері. І нам казав, і ви так, каже, робіть. І намалював таку картину, за пару годин, розумієш, утесав Мейтрову, а долі вже чашку. Бо оби знав, Васю, я много разів був на Говерлі. Горі берегом легше йти, ніж долі берегом. Оби знав. Усі думають, що наоборот. Ні. Якщо на Говерлу ми піднімалися, значить, 3 години, та з Говерлі 4 години. Ну, і ми тоді побігли в колгос. Колгос дав Бобика. І Бобик пішов старого звіз дулі. А ще був випадок такий у Квасах. Значить, у Квасах ми малювали, так. Да. І він роздівся, він все в чорному халаті малював. А той сонце дуже пекло, він роздівся до пояс. І так о сонце спекло, ми вернулися у готель, де ми жили. Червона спина горить, реве, болить, розумієш, та ми пак його сметану цілуючи змащували, щоб йому легше було. І от, значить, пішли ми малювати натуру на другий бік Тиси в Рахові, і прощун би Ігнатик Микола почав на такому великому ватмані рисувати олівцем Бокшая. А Бокшай так побзирав, що він його малює, взяв його утік із клуба гет. Минут через 15 він вертається, точно позу приймає таку, як там стояв, а оказується, він забив бабочку у діти і побіг у готель. Бабочка, це для нього було як якийсь такий талісман. І Микола його дорисував, він підійшов, взяв олівець, підправив бородавку на носі в нього була. І великими буквами по латині написав «Віді Бокшай» і розписався. І той рисунок музей купив від Миколи,
історичний музей в Ужгороді, в замку. І скажу таку, може, неприятну річ, але я мушу зафіксувати це, тому що він коли вже був тяжко хворий, він вже не двигався абсолютно, і йому подсовували роботи, щоб він підписував. Що можеш продати. Но це вже таке діло, це вже гріх був. Да. Значить, отакий був у нас Йосип Йосипович. По тому, значить, я хотів би зупинитися на третьому, яких я ціную так, оце я так і розказую, як по моїй оцінці, як їх сказав, це Манайло Федор Федорович. Манайло Федор Федорович – це ще май був цікавий художник. Навіть як і Ерделі, і Бокшай. Він був зовсім іншого плану художник. Він родився в Іванівцях, Мукачівський район. Манайло – це був фантазер. Тут взагалі фантазер такий, що він міг у літі зиму намалювати. Вплоть до того. Нас би казали, що то брехня. Да. То брехачом тоді був. Я тобі скажу таку річ, що деякі наші художники сміялися над Манайлом. Ось як він каже, як він брехає, що він брехає, а я прийшов і правда брешеш. Пішли додому, вони принесли картинки, а він приніс образ тої природи, де знаходився, образ. Бо він казав так, треба не образчик малювати, а образ. Ми стали членами спілки СССР дуже молодими, нам було всього по 25 років. 25 років. Ми були члени спілки художників СССР. То було 250 мільйонів жителів, 15 республік, і тільки 11 тисяч було членів спілки. І в тому числі були ми, маємо люди. І от це вже після, значить, Берегова, я стаю працівником художнього фонду, і мені виділяють першу роботу для Берегівського дому культури, значить, робити музу ту летящу, що була з Дюрелю Міня. Тепер недавно її зняли. Бо вже перегнили були штирі, і вона вже була аварійна. З того музею теж якісь анекдоти там ходили? О, були там анекдоти такі, що мене чуть не судили, чоловіче. Да. Це правда. Я там кощунство таке зробив, що там... І от я почав робити над цими ескізами. Що лише не видумав. І такі фігури, і такі, і 5, і 10 фігур. І, значить, і садять парадички, і збирають пшеницю, і виноград, і Марію Божу, і все, розумієш, я приношу на худсовіт. А тої худсовіті, значить, такі як Монайло, Медвецький, Шолтес, Коцка, це корифеї, то не таке, що тепер дітвачня, розумієш. І от пісочать вони мене, пісочать, і ти за Марію Божу в мене не виходить. Я раз провалили мене, другий раз, третій раз. Тобі багато жити якось треба, гроші треба якісь так далі. І от пам'ятаю, значить, вже на четвертий раз, коли мене пісочили, я збираю ті всі планшети і йду я до Федора Федоровича. Думаю, прийшов я. Він відкриває двері, а він був жорстокий, жорсткий чоловік був. Прямий, жорсткий, откровенний. Я і це від нього навчився. Я теж такий дуже малоострий. Він каже, ну та щось прийшов. Та кав, прийшов їм, ось може мені дашу. Так ти ту мене, каже. Я ти 4 раз уже говорив там. А я так, знаєш, зніяковів. Вплоть до того, що в мене ж сльоза так потекла. Ну добре, заходи. Розклав я. Ну, клади то ти свої планшети, каже. Я розклав. Така, слухай, ти ту мене. То позиратися здалеку. А ти зробив тепшу. Такого видить, кроме тепши, нічневі. Там треба ажур якийсь, аби легко, аби видіти. Кажу, дякую, я все зрозумів. І тоді я роблю ескіз і музи. Затверджую в Києві, я проходжу на отлічну оцінку, і ми виконуємо цю музу. І ми цю музу повісили. Яка простояла багато-багато років. Багато стояла. Ну і тут, звісно, ми музу завісили, а тут біда сталася. Перед музою 10 метрів театру Ленін, у лівій руці шапка, а другу руку вже бідержить, і щось говорить, показує туди. І тут нараз з'явився. А муза обнажённая.
І тут нараз з'явився анекдот, я вибачаюся, ну, мені перебачено, так говорю, так як люди казали, що Ленін одвернувся, держить руку, бо в нього піднялося. Мене викликають в обком партії, яка немедленно знімати. Музу. Не Леніна, а музу. Та де Лето? Боже, такое сюпою, що розстріляли би тебе за таке тут. Але вийшло так, що то дуже було сложно, високо і так далі, дорогою довольства, ліса, таке. І якось ця муза б стала. Потім вийшло так, що муза ця б стала, а я із Леніна Мукачівського і Береговського одливаю Кирил. Все-таки Леніна зняли. Зняли. Да, муза ся б стала. Знімаю Кирила Мефодія, одливаю. З подставки, на якій стояв Ленін, гранітної, червоної, роблю присяту діву для Мукачева. Так що... Схоснувалися ти в то. Так що я то схоснував. Так, такий був випадок. Ну, а... значить... І ще один дуже інтересний розкажу. Ага, Федор Федорович, він був консультант фільма Паражанова «Тіні забитих предків». Фільм. Сценарій писав Іван, Іван Чендей, теж мій хороший товариш. Він режисер, а Монайло був консультантом. Він настільки знав добре Закарпаття, етнографію, все то чудо. До речі, як він говорив, як спілкувався з учнями, з людьми взагалі? На якій мові? По-нашому. По-нашому говорив. Правда, по-нашому. Лише по-нашому говорив. Лише по-нашому, да. Та де, Боже, сохрани. Ну, і в ній оці роботи, що він багато по горах ходив, він, будучи студентом Пражської академії, коли приїжджав на канікули, він водив туристичні групи. Це при чехах було. Uh-huh. Розказував, все, то він все знав. Всі обичаї, звичаї, все він знав. Розумієш? І от був такий випадок, значить. Кондратович, прощун би, раз в кінці осені купив в Ужгороді банани, він теж мав кожену таку ташку, і пішли вони раз малювати на Міжгірщину у январі місяці, у зимі. А Кондратович знайшов оті банани у себе в сумці, але вони вже такі почорніли були, все таке. А він такий хохмач, бо він не був женатий. Жив він 98 років, довго прожив, те саме, він був холостяк. І пішов у хащу, взяв нитку, завісив банани на дуба, вирвав із свого альбома лист, на другому боці по латині написав «Бананус Карпатус – опитна дослідна станція сільського хозяйства». То, на Бахті то та, що була, була така. Там Василь Васильович Шепа, мій товариш, про що він був директор. І приходить до мене ввечері і каже, хлопці, многом видів на своє життя, на то, що тепер увидів, каже, у хащі. Не повірите. Федор підкрутив один устик. А що годно бути у Закарпатті, такого би я не знав. Каже, Федоре, є. Всі, та ти дурницю. Каже, банан на дубові росте. Всіся сміють над ним, хавось, отакое, все, полягали спати. Але на другий день вони кажуть, зацікавили, а ти можеш нам указати? Каже, та де б не, ти дім. І він їх пішов, веде, сніг до пояса. Він як Сусанін їх водив спеціально. По снігові водив, приводить, каже, о, вони стали заніміли. Дійсно, висять банани, мало почорніли банани. Розумієш? І тут ще й на дубові написана табличка. Розумієш? А Федор туди не розтірявся таке. А чому би ні? Кить на сливу барацьку скиплять, а чому би на дуба банана не прискиплять? Карпатус бананус. Да. А Глюк ходив довкола дуба, ходив, отак взяв папір, закотив, узнав рисунок Кондратовича. Кондратович, звісно, дістав своє там. Ну, в общем, много було всяких таких фіглів. Це дуже цікаві були всі люди, це були неординарні люди і так далі.